Єгор Ярмолюк. У 14 років він возив гравців основи Дніпра, а у 16 дебютував в УПЛ. Очень много говорили, что я не своего возраста, что там старше на 3-4 года. В Украине его сравнивали с Ярмоленком, а Гардіанс додав українця у список 60 головних талантів світу. Ти не поїхав на матч збірної молодіжної, тому що в тебе було, так розумію, ЗНО. 101 вроде бы з географії. 101? Ну, вот, да. 100 проходной, я 101 набрав. Года два назад узнав, що у мене 3 клапани в серці. Усім привіт, друзі, все нормально, я не поїхав до Туреччини. Це відео було записано ще до війни в Анталії. Тоді ми не знали, що війна розпочнеться, футбол зупиниться, а Єгор Ярмолюк гратиме в англійській прем'єр-лізі. Поки ви не почали ще дивитися суть цього відео, не забудьте підписатися, поставити лайк і написати будь-який коментар. Таким чином це відео побачить більше людей. У рубриці «Скаут» я шукаю крутих українських талантів. Попередні два випуски були з Італії. Тепер перебираємося до Туреччини. Якщо ти дійсно талановитий, ми тебе знайдемо, де б ти не грав. Сьогодні ми говоримо про українця, який не виступає за кордоном, він грає у себе вдома. Єгор Ярмолюк – наймолодший польовий гравець, який з'явився у стартовому складі в українській прем'єр-лізі. Видання «Guardians» назвало його одним з найталановитіших гравців світу, а ще ним вже цікавився німецький Лейпциг. Ви на каналі «Пресинг». Зараз ми будемо пресингувати дуже технічного і талановитого українського футболіста. Ти потрапив до системи Дніпра, це був 16 рік, тобі було 12 років, до того ти був в Сталі. Що там взагалі було, які умови? Тому що ми зараз стикаємося, що багато українських талантів, вони таких суперумов в дитинстві не мали. Ну так, да, не було таких можливостей навіть жити там. Я з Верхньодніпровська їздив на тренування там 2 рази в тиждень, може 3. І так, нічого такого. Це, так розумію, невелике містечко? Так, да, небольшой городок такий, там 20 тисяч населення. Що там зараз з футболом? Як ти починав, які були умови? Тому що в Дніпрі, я так розумію, плюс-мінус все є. Ну, в Дніпрі, так, да, хороший футбол, розвиття, і база є, і все є. В Дніпродзержинській у нас там було теж на команду одне поле, там і в залі тренувались, і на полі тренувались. Не сильно так можна було розвиватися. Малиновський свого часу казав, що він, коли грав там після Шахтаря, такий був період за села. Ти знаєш, який футбол в селі? Корови, огороди. Футбольних полів не було. Як в тебе? Ну, в Верхньодніпровську майже так же тоді було. Одне поле там було. Зараз там построїли нормальне, хороше поле зробили. Зараз там розвивають, намагаються розвивати футбол. Є такий стереотип, що в футбол приходить дуже багато хлопців, розбавлених, у них дуже багаті батьки, які дають гроші, щоб їх просовувати в футбол. Розкажи свою ситуацію, у тебе батьки багаті чи ти з бідної сім'ї. Тому що про тебе інформації насправді дуже мало. Ну, я з обычной сім'ї, если честно, нічого такого за мене. Даже сам не слышал, що там хтось щось платив за те, щоб я грав, ще щось. З обычной сім'ї, от так, виходить, прорвався в Дніпро з маленького городка. Все йде по плану. Батьки чим займаються? Вони живуть в Верхньодніпровську, там нічим таким не займаються, держать магазинчик маленький. Нічого такого. Що продають? Тому що я розумію, якщо б ти не вийшло в футболі, може, продавав би теж. Попов розказував, що він в селі продавав колись овочі. Ну, може, продавав би продуктовий магазин, може, там продавав би там макарони чи що. Ну, тебе не брали з собою? Там, от, подивися, може, не футбол, а ось це. Спробуй, що тобі сподобається. Ні, мене не брали, я з дитинства в футболі весь. Багато людей, які говорили про тебе, кажуть, що ти така людина, яка постійно займалася футболом. Там день прокинувся, пішов ти там з м'ячем, вечір ти знову з м'ячем. От розкажи про це, де ти тренувався, з ким ти тренувався, чи ти, в принципі, така самоучка? Ну, з самого дитинства я от, взагалі во двор просто виходив, сам там брав м'яч, набивав, бив. Не було якихось там тренувань планових, просто сам виходив, тренувався. Десь так до 8 років, я там з 4 до 8 сам взагалі. Потім в Дніпродзержинськ почав їздити, там тренер Голик Николай Петрович, і там він вже увидел этот талант и начал его развивать. Твій тренер в одному з інтерв'ю сказав, що коли ти приїхав, він на тебе подивився і думав, що це якийсь прибулець. Що ти такого робив на фоні інших дітей? Ну, з самого дитинства, от, самий головний мій козир – це обводка, от,
водить там по 3-4 человека, давать передачи, давать голы. Десь в українському футболі кажуть, не обігруй, зіграй в один, в два дотики, обстукайся з партнером, не треба Бразилію. Бразилії навпаки кажуть, робіть що хочете, показуйте красу. Що тобі зараз кажуть, що тобі казали протягом кар'єри взагалі? Ну, мой перший тренер, Николай Петрович, він сказав, що можеш обіграти взагалі, де хочеш, кого хочеш, куди хочеш. Говорить, нічого тебе за це не скажу. Зараз ситуація така, що... Ну, говорять, от в третій зоні, да, делай, що хочеш, обіграй там в першій, в другій, там попроще. Тому що це вже зрослий футбол, там ошибка і гол може бути. Ігор Івічович каже, що ти йому подобаєшся як футболіст, але він каже, Ярмолюк поки що грається в футбол, я хочу, щоб він грав. Що він має на увазі? Що ти більше так на себе тягнеш, так? Да? Ну, так, да, можу десь передержати, може там неправильне рішення прийняти, там, де треба віддати, обвожу, там, де треба ввести, віддаю, там, може, говорить, що менше бігати не треба. Тому що завжди хочу к м'ячу. Надо іноді подождати, і м'яч сам тебе прийде. Інколи відволікатися від війни – це абсолютно нормально, аби бути у кращому тонусі, аби потім краще допомагати українській армії. Відволікатися ви можете із нашими друзями компанією «Фовбет», тому що це теж певна допомога. Кожен ваш депозит – це відсоток для української армії. Тому відволікайтеся, про армію не забувайте і давайте добивати ворога разом. Гаряче стає з перших хвилин матчу, коли ти всередині гри. Фавбет. Про менше бігати. Ще казав Ігор Івічович, що ти найвитриваліший футболіст в команді. Тобі 17 років, ти бігаєш найбільше. В чому секрет? Года два назад узнав, що у мене три клапани в серці. Може, це як-то впливає. Як ти це дізнався? Тому що до того не перевіряли чи як? Тому що три клапани. Я знаю, буває в футболісті один клапан, і це вже велика проблема. Ну, серйозно велике. Три клапани – це ти ще більш прокачаний, ніж інший виходить. Ну, виходить так, да. Сказали, коли робили УЗІ серця, що серце тримається на трьох клапанах. Тобі набагато легше, ніж іншим? От ти відчуваєш, що інші вже так трошки задихаються, а ти ще біжиш і біжиш. Тому що це казав і Михайленко, і Ігор Івічович казав, що от йому скільки дай бігати, він скільки пробіжить. Ну, це, мабуть, більше бажання, я думаю. Типа, хочу доказувати, тренуватися. Там, це ж все це я роблю для себе. Дмитро Михайленко сказав таку річ, що він тебе побачив, одразу вирішив, що треба брати у команду. Як це все було? Розкажи свою версію, як він знайшов, наскільки він для тебе, в принципі, знаєш, такий важливий тренер? Да, перший тренер в великому футболі. Якщо чесно, він вірив мені, завжди підтримував, завжди говорив, там, не бойся нічого, нікого, стой на своєму. І от при ньому я дебютував тоді. Чесно, не думав, що я дебютую тоді. Он позвал меня там на разговор и сказал, что готовься, завтра ты выйдешь. Ты наймолодший гравець серед польових, який вийшов у ПЛ в стартовому складі. Коли ти виходиш на футбольне поле, що ти в цей момент думаєш? Це наче такі банальні, там, я переживав, а як ти прожив цей момент, розкажи? Ну, чесно, очень волнительный был момент, конечно. Ну, все равно пытался держаться. Вот по сравнению с тем, что тогда было и сейчас, вот вообще, ну, это разное вообще, разная игра вообще. Когда волнуешься, закрепощаешься, вообще страшно, вот это все сейчас намного легче. У вас в Дніпрі є такий унікальний футболіст Довбик. Кажуть, що в нього така фізика, що він може не тренуватися, що він футболіст від природи. Ти теж футболіст такий від природи? Ти і бігаєш багато, і фінти, ну все є. Ні, ну навіть якщо у тебе все є, все одно без тренувань, без самоотдачі далеко не поїдеш. Євічові, що тебе вимагає? От є якісь такі риси в тобі, які йому не подобаються, що він каже, треба додавати в тому, в тому і в тому. Чи ти сам розумієш, де не дотягуєш? Сам розумію, що іноді треба прийняти правильне рішення, швидко прийняти рішення. От теж, що я і говорив, там віддати, де треба віддати, треба віддати, де ввести, обвести. От це так. Єгор Ярмолюк – один з найтехнічніших, напевно, молодих українських футболістів. Пишуть, що ти новий Ярмоленко. Я далеко не футболіст, звичайна людина. Я сьогодні хочу зарубатися з тобою. Кілька оправ, перевіримо, що може звичайна людина в кросівочках і що може футболіст у класних, дорогих бутсах. Готовий? Давай. Перша вправа у нас є ось такі віконечки. В кожного з нас є по 5 спроб. І виграє той, хто найдалі заб'є м'яч. Він не має вилеті з віконечка. Хто потрапляє в останнє, фактично вже автоматично виграє.
Ну, нічеєчка. Давай, ще 4. Стабільність. Ознака класу. А, сильно. Я вже бачу, ти теж пішов ризикувати. Так. Як тобі вправа? Важка? Чи таке? Таке. Не туди. По два. Не рахується. Скажи, для кого в Дніпрі це була б сама важка вправа? Хто у вас з технікою не дружить? Даже не знаю, якщо чесно. Вроді ви всі там в порядку. Захиснички центральні як, нормально? Да, да. Остання спроба, давай. Ну. Вилізає народ, чи живем, чи є одна спроба, є можливість виграти. Ну вже як мінімум нічеєчка. Та! Що, нічия чи більше-менш? Як хочеш. Давай ще по одному. Якщо не виграємо, то хоча б один конкурс, де я візьму нічию. Хорошо. Знову маю шанс виграти. Переживаєш? Та ні. Ну, соромно програти? Ну, нічия. Я тебе вітаю з нічиєю. Ти непогано боровся. Дай якусь свою оціночку цьому конкурсу. Що, важко, не важко? Ні, легкий конкурс. Що-то не пішло. Що не пішло? Ти в буцах. Хто у вас в команді найтехнічніший? Тому що кажуть, що ти в такому порядку великому. От на кого ти дивишся і думаєш, що навіть тобі треба додавати? Віха. Серйозно? Хто суперник, з яким ти грав, от, знаєш, так повозив добре, що ти подивився, що реально дуже в порядку? Іменно дріблінг. Наверное, з Шахтера, бразильці, там такі всі в порядку. Коли грав повний матч проти них, тоді нормально мене повозили. Розкажи таку фішку. Я читав, що тебе взяли з академії Дніпра. Ти тренувався вже з дорослими хлопцями, тобі було 14 років. Як таке можливо? Ну, то вже дорослі дядьки, футболісти, і ти, по суті, ще в школу ходиш. Я не знаю, як так вийшло, якщо чесно. Да, правда, з академії одразу поїхав на збори ще в 14 років. Звісно, було тяжело. Вот уже этот момент, що 18 скоро. Михайленко казав, що деякі футболісти от реально трошки так плювалися, що тебе взяли, що 14-літній пацан, і там може десь между кинути, от, повозити. Ну, ти відчував так, що хтось в підкати стали взагалі, який відривав? Ні, ну, некоторі, звісно, були недовольні, що там в два рази младше і там щось. Ну, звісно, все одно, типу, я там не мог себе дозволити там между бросати чи щось. Ну, але трошки возили. Я чув, що деяких ти так підвожував нормально. Чуть-чуть, може, і треба. Ну, бували якісь футболісти підходили і казали, хто ти такий, що ти в повному порядку? Бувало, ну... Розкажи, хто. Ну, вже, я думаю, можна. 18 років скоро. Та, якщо чесно, не можу так по фамілії сказати, хто це був. Ну, бували такі моменти. Ну, що казали, от цікаво? Ну, що, дуже багато говорили, що я не свого возраста, що там старше на 3-4 роки. Це до сих пор я це слышу, ну... Привик уже к этому. Твій перший тренер казав, що він з багатьма людьми пересварився, тому що постійно йому казали, що це підстава по віку. Да, очень часто это было, особенно вот в детский футбол, это вообще, это каждый турнир, каждая игра. Тобі як було, коли ти там дивишся, що до тебе сваряться? Мне приятно было. Приятные ощущения. Тренер казав, що там реально ледь не до бійок доходило, що він його дуже це злило постійно. От реально так було? Да, турніри дитячі, там, де я забивав по 7 голов. Тогда родители команды соперников очень всегда злились и всегда вот винили меня в том, в чем я не виноват. Окей, погнали, наступний конкурс, він набагато важчий. Наступне завдання максимально непросте, особливо для мене. У нас є позиція, з якої ми даємо передачі. Передача ось туди в фішки. Там м'яч підлітає, змінює свою траєкторію. Тобі потрібно його обробити і фактично пробити в один, або для мене знижечка у два дотики. Готовий? Так. Да. О! Перший взяв. Зловити мені набагато легше, ніж прийняти. Давай. О.
Готовий? Да. Ух ти. Якби в куточок, то без шансів. Да, да. А так, без шансів було б для нашої камери. Там ми поставили десь по 10-бальній шкалі, так. Скільки, троєчка? Та троєчка, да. Тут вже п'ятерочка точно. П'ятерочка мінімум? Да. А що важче, що це п'ятерочка? Прийняти. Ну, прийняти дуже важко, насправді. Мені важче все. Зловити то таке, а прийняти? Давай. Опа. Раз, прийняв. Ох, підплавив себе. Та я випадково попав другий раз. Давай. Давай. Прийняв! Прийняв м'ячик, я вже задоволений цим. І хоча б м'яч летів в бік воріт. Що я не так зробив? Корпус? Не попав? Не знаю, не знаю. А хто у вас краще всіх б'є так зльот? Довбик. Довбик? Так. Да. Не залетів. Я боявся, є такі мемні відео, коли потрапляєш в поперечину і від спини голкіпера залітає. Це поки твій кращий удар. Кидав. Що? Важче, ніж 5? 7. 7. Що, давай, давай, не спіши. Готовий. Блін, нормальний удар вийшов. Да, рядом було. Ну, народ, удар в куточок. Бачите мою футбольну форму, навіть якби я був в воротарській амуніції, це б абсолютно нічого не поміняло. Удар клас. А, з лівої ще й. Да, з лівої хорошо, якщо чесно. А, з неробочої бив, з лівої майже вирвав нічейку. Але все чесно, ну, мені було важкувато. Приймати м'яч від фішок, відлітає незрозуміло куди, під ліву, під праву. Програти 1-0, в принципі, нормально. Людина дає шанс, каже, один гол з 5. Або хоче мене ще більше потопити. Що ти хочеш? Забити мені ще один, чи щоб я? Ну давай, 2-0, щоб була вже різниця відчутна. Окей. Шансів буде небагато. Здорові ворота. О! 2-1, живем! О! Погнали! Ясно? Ну, хороший був ударчик. Я зараз, кажучи, думав, що буде низом і далеко вийшов. Злився. Злився 3-1, але, в принципі, боровся. Вийшли в екстра тайм, щось пробивав, старався. Пустив один дуже дурний гол. Але програти Ярмолюку, я думаю, що не соромно. Академія Дніпра, зразу основна команда. Ти перескочив, ось такий величезний крок зробив. Як таке буває взагалі в футболі? Тому що я таких прикладів, ну, чесно, не багато знаю. Коли з академії беру зразу основну команду. Ну, я сам не зрозумів, як це все відбувалося. Дуже швидко все відбувалося. Там з академії там 2 роки зіграв, навіть не дограв ні 3-ю, ні 4-ю Україну. Зразу почав тренуватися з першою командою. Ну, повезло, напевно, що це десь доказав, взяли. Тренери казали, що от старші хлопці деякі такі, вони трошки так, ну, може тобі нічого не казали, але плювалися. Тому що в 14 років неприємно, коли гравець десь плюс-мінус на їхньому рівні. Ти відчував, що, можливо, не така заздрість, але є до тебе такі претензії, скажімо так. Ну, звісно, десь там на перших зборах щось там пытались піхати, ні, це все. Ну, звісно, це буде, тому що в 2 рази младше був, ніж вони. Це все приветствується.
Пхали в якому контексті, розкажи? Ну, там мог взяти на себе, там могли напихати торбу, там, ну, по ділу. Потилочник дати? Ну, та ні, такого не було. Ну, такої дідовщини жорсткої в футболі немає? Ні, ні, все нормально у нас. Хто найбільше в тебе в команді, отак, не те, щоб критикує, знаєш, підказує, каже, давай, давай, ти можеш більше. Є такі футболісти, які тебе постійно заводять? Ну, не знаю даже. Сваток може там сказати, що давай там пожорстче, там десь обвести, ще щось. Ну, всі можуть підтримати, там, сказати пару слов. Ти технічний футболіст, технічні футболісти часто жаліються, що їм дістаються по ногам. У нас футбол такий український силовий, люди люблять летіти в підкати, деякі тренери це обожнюють, як варцяни. Від кого тобі найбільше діставалося по ногах, в принципі? Та, ну, якщо чесно, не можу відмітити нікого так. Ну, так, да, буває, прилітає, коли там возиш, потім як прийняє хтось. В Дніпрі хто саме жорсткий язик з ним? Наверно, Вовчик Адамюк. І сват. Такі, що можуть пойти до кінця. Є такий футболіст, якому можна кинути між ніг і потім йому зриває просто дах? Ну, був такий Ігнатенко, от, який перейшов в Бордо. Дуже успішно вот он... перейшов, з червоної картки одразу. Ну, от. І що, він дико заводиться? Так, да, між кидаєш одразу, там, угрози йдуть, все. Тобі що казав? Говорить, що більше такого не повторялося. Ти підписуєшся в соціальних мережах Ярмола, далі йдуть цифри. Ти не боїшся, що Ярмола в українському футболі лише один? Та ні, не боюсь. Надо же як-то там поталкувати там чуть-чуть. Ну не травлять тебе портер по команді, типу, ну Ярмола, ну ти підпишись там, напиши Ярмолю. Ні, нічого такого не говорили. Багато експертів кажуть, що ти дуже схожий на Ярмоленка. Не за прізвищем, от ті ігрові характеристики. От ти як сам оціниш? Ти бачиш прекрасно його і знаєш свої можливості. Є багато чого схожого, чи ви зовсім різні футболісти? Ну, чесно, не знаю. У нього ліва нога, у мене права нога. Я на правому флангу не часто грав, там пару раз, може, грав. Ну, не можу нічого такого сказати, що я там дуже похож на нього. Але габарити, плюс-мінус, я думаю, що ти трошки підросте ще техніка. Він теж любить обігрувати, в принципі, удар в тебе, ну, з іншої ноги, але схожий. Ну, посмотрю, що буде далі. Може, виросту і буду там більш похожим. На якого гравця ти дивишся і от розумієш, що це десь твій прототип футболіста, і ти хочеш десь плюс-мінус грати, як він. Є такі? Ну, зараз в український футболіст, це Малиновський, мені дуже подобається, от як він грає. І удари у нього, і передача, і от такий, подобається цей футболіст. Вообще, в мировом футболе Иньеста нравится, как играл он за Барселону, там вообще, это, не знаю, там, за кого еще сказать. Ми говорили про те, що ти наймолодший дебютант серед польових футболістів. Що тобі після матчу, в принципі, казали гравці, з якими ти виступав? Чого, пожали руку, сказали, що все хорошо, пережив этот момент, от, щасливий був. Ну, в шоці футболіста, що ти грав в 16 років, тому що це було, ну, там, раніше в 90-х це було плюс-мінус норма. Останнім часом, ну, дуже рідко підпускали футболістів. На заміну так, не в основу. Ну, футболісти мене всі підтримали, там, нікакого такого не було. Всі підтримували, всі допомогли мені пережити цей волнительний момент. В тебе в дитячо-юнацькій лізі 26 матчів якийсь період було, 22 забиті м'ячі. Для твоєї позиції, ну, це космічний результат. Теж там всіх возив? Да, если честно, там совсем другой футбол, это детский футбол, это не то, что сейчас. В чем разница? Ну, тут все быстрее, скоростя надо, мышление, намного все быстрее, все тяжелее в разы. Одне повідомлення зачитаю, під одним з відео про тебе написав Ілля Сидорчук, ти знаєш такого чи ні? Він написав, я когда-то играл против Егора на одном фланге, на чемпионате області. Когда еще за Прометея играл. Спустя 4 года смотрю на него по телевизору. Хребет тогда, конечно, болел знатно. Не знаю, что сказать, если честно. Тот же детский футбол, там, где я всех обыгрывал. Там, где все думали, что я старше в два раза. Ну, ты ображався, когда кажут, подстава, знаешь, починає. Я знаю, как в такому футболі починається цей кипіш, документи якісь перевіряються, крики, там, тренери один одного тріпають. А ти як з боку це на це дивився? Ну, я ж говорю, було приємно, якщо чесно, це бачити. Ну, значить, дуже добре грав, якщо так говорили. У тебе всі матчі були прям топ? Дуже легко давали? Чи якісь команди приїжджали, що ти десь згубився? Чи такого взагалі не було? В дитячому футболі взагалі все було топ.
не было даже таких матчей провальных. Ти, коли тренувався сам у дворі і потім перейшов в Академію Дніпра, ти відчув, що різниця колосальна? Самому можна дійти до високого рівня? Чи все одно треба команда, треба хороша академія? Тому що зараз там багато малих футболістів будуть дивитися і думати, нам шукати якусь академію, чи в принципі можна якось самому щось пробувати? Ні, ну, смотря до якого возрасту, думаю, що вже десь там з 12 років треба вже команда, по-любому. Тому що як ти сам будеш, це опит ігровий. Треба грати, тренуватися кожен день, професіонально відноситися. The Guardian вніс тебе у список топ-60 найталановитіших, найперспективніших футболістів. Ти читав це, я думаю, тобі хтось передав, травили у команді чи ні. Топ-60 найперспективніших гравців. Це звучить круто. Да, я побачив це в Інстаграмі. Був тоді в зборній U19, в Польщі ми знаходились. Сразу там колектив чуть-чуть притравив. Ну, все було так, по ділу, в тему. Ну, класно, коли про тебе пишуть такі видання. Тому що в Україні про тебе ж кажуть, інформації небагато. І інформація, що ти вийшов, наймолодший польовий гравець, потім є The Guardian. Ну, звісно ж, приємно, як можна чаще хочу туди попадати, в ці топи і розвиватися. Ти знаєш, які гравці були з тобою ще? Ну, не смотрели, якщо чесно, там всіх. Ти так само в попередньому сезоні став наймолодшим гравцем, який виступав у топ-10 європейських чемпіонатів. Ти наймолодший. Це ти не знав? Ні, не знав. З тобою поруч були Шеркі, Белінгем і Вірц. Цих футболістів ти знаєш? Ну, достойний список. Ти знаєш свою трансферну вартість? Там, вроді, 400 тисяч. Окей, свою знаєш. Давай зараз тобі невеличке завдання. Називаю тобі гравців, які з тобою були в списку. Їх лише троє. І вгадай, скільки коштують вони. Ти 400 тисяч. Шеркі? 600. 600 тисяч? Угу. Майже правильно. Скільки? 20 мільйонів. Давай далі. Флоріан Вірц. Теж десь там. Пусть буде 10. Тисяч? Ні, 10 мільйонів. 10 мільйонів. Трошки більше. 12. Трошки більше. 15. Давай я скажу. 70. Ну, ти трошки що це за футболісти є? Що-то... Ну, Вірц з Байера. 70 мільйонів, так? Да? 70 мільйонів. Трансфермаркет, я звіню ціну. Джуд Белінгем. Останній в списку. 30. 30 мільйонів. Угу. Нарешті ти знову не вгадав. 75. Чого така величезна різниця? Тому що я подивився на ці цифри, я був в шоці. Вони грають більше, ніж ти. Вони грають в європейських чемпіонатах. Але 400 тисяч, 75 мільйонів, ну це космос. Я навіть не знаю, не можу нічого сказати по тому поводу. Ну я бачу, ти в шоці. Так. Да. В тебе була ось така ситуація, що ти не поїхав на матч збірної молодіжної, тому що в тебе було, так розумію, ЗНО? Да, з U21, коли там був збор в Києві, прийшлося писати ЗНО, я там зіграв в першому матчі 20 хвилин, і на другий, третій вроді не попав. Поїхав писати ЗНО. Чекай, ну ти футболіст молодіжної збірної, ніяк не домовлений, що там перенести для тебе ЗНО в іншу дату? Не знаю, так вийшло. Поїхав, написав і хорошо. Ну ти коли казав тренеру, що я не зможу сьогодні зіграти, бо в мене ЗНО. Нічого ти мені не сказав? Притравив, звісно, сказав, що якщо не напишу, більше не визовуть. Ну, я справився. Це був ротальний тренер? Так. Да. У Вірса, до речі, така ж сама була ситуація, тільки він грав в Лізі Європи, не зіграв, бо здавав, там, по-моєму, тест якийсь по математиці. В тебе ЗНО було з чого? З математики, вроді. Ну ви дуже схожі. Наскільки здав? Та там проходной бал. Розкажи трошки про навчання, тому що багато футболістів молодих, вони кажуть, у нас школа просто випала. Ми займалися футболом, школа, ми там приходили трошечки і все. Як у тебе? У мене, якщо чесно, так же. Типу, в школу не дуже часто посещав, тим більше, так як дуже рано почав тренуватися з першою командою, школа випала для мене. В школі був якийсь предмет, в якому ти реально розбирався? Чи це була тільки фізкультура? Ні, не було взагалі нічого такого. Ну а давай, озвуч свої бали на ЗНО. Ну, 105. 105 – це з чого? З українського. Прохідний? Так. Да. Далі? 101, вроді би, з географії. 101? Ну, так. Да. І 100 прохідної, я 101 набрав. От мені треба було 2, щоб поступити. 101? Так. Да. Це ти з 100 питань вгадав 2 чи що? Ну, що ще? І математику теж там здав так же. 102. Ну, що ти там?
Ти готувався чи ти рандомно відмічав? Ні, рандомно. Серйозно? Да. А що не готувався? Не було часу? Поздно було вже. Ти здавав ЗНО для чого? Ти хочеш колись далі поступати? Ні, ну поступив там в коледж в Запорожжі. На кого? Розказуй. То люди скажуть, де беруть з балами 102, напишуть, дайте адресу цього коледжу. Давайте пропустимо це, тому що... На кого вчишся? Скажи, що професію, не називай коледж. Ну, там інфіс, там поступив, там тренером буду в будущем. Твої вихованці побачать, що ти класний тренер, а подивиться це відео, скажуть, 102 бали, в принципі, у нас є хороші шанси теж. Ти з багатьма тренерами вже працював. І в Дніпрі, і збір на багатьох пройшов. Хто для тебе такий топ-тренер, з яким ти знаєш, так душою найбільше зійшовся? Ну, іменно той, хто вірив в мене, це, мабуть, більше всього Михайленко. Такий, що дуже заряжен тренер, це Йович. От він дуже заряжен. Завжди на кожній тренуванні, на кожній грі, взагалі, віддається повністю. У збірній в тебе був Петраков? К Петракову не попав. На Горняк уже? На Горняк был, был Езерский и был Ротань. Ну, все топ-тренера, если честно, все тоже тренируют хорошо. У каждого разный там подход, конечно. Там кто-то построже, кто-то подобрее. Ну, все топ-тренера. Кто самый жесткий? Тут, я думаю, легко угадать. Ну, если честно, и Езерский такой, и на Горняк они одного типа. Ну, а если играть в футбол с Петровичем, с Ротанем, там... Тут без шансу, там только потерял сразу. Он на тренировках иногда с нами играл. Хоча так Ротань дуже такий спокійний візуально. Да, візуально, это пока не вийти з ним на поле. Тобі прилітало? Да, прилітало, когда играл за него. За що? Потерял там мяч, говорит, не буду озвучивать лучше. Ти другий гравець, який в історії українського футболу 16 років потрапив вже до збірної U21. Перший був Чигиринський. Контраст був? От в тих збірних маленьких, де ти, в принципі, класно себе показував, і тут уже хлопці, ну, серйозно постарші. Ну, був, звісно, ну, так як я в першій команді був, то мені не дуже так тяжело це було пережити. Це такі головні таланти зараз, 21 рік. На кого ти дивився, і ти реально розумів, що цей гравець може бути топ, цей хороший, цей дуже в порядку? Я коли попав на перший збір, там, якщо чесно, всі топ-ігроки, якщо вони знаходяться в збірній, це ж не просто так там визивають, кого попало. Ну, так банально відповів. Ну, скажи, хто от реально от одного вибере, от самий сильний? Пусть, та я поїхав, там був Супряга топ. Чого Супряга не вийшов до Динамо, ти розумієш? Наверно, тяжело було йому морально, цей момент. Там не забив один момент, два, там, думаю, не забиває. Думаю, що все з голови йде, все морально. Зараз пишуть, був Супряга в Динамо, пишуть, давайте Довбика в Динамо. Ви з Довбиком не говорили, от не питали в нього. Ти йдеш, ти не йдеш, ти хочеш в Динамо. Тому що, ну, українці там питають, журналісти запитують. Дуже цікаво, от реально. Я думаю, що йому треба поїхати в європейський чемпіонат, не залишатися в Україні, поїхати в топ-клуб і там вже доказувати. Я чув таку інформацію, ніби ти вже їздив навіть в Бельгію. Андерлехт, якісь такі були контакти, як екскурсія для тебе. Розкажи трошки про це. Я нічого не можу сказати за це, якщо чесно. От посмотрим, як воно буде. Екскурсія була? Ну, та я так просто в Бельгію поїхав, чуть-чуть розвіятися. Скажи, знову ж таки, орієнтація твоя. Це українські команди? Ти хочеш тут розвиватися? Чи ти себе бачиш, там, можливо, 18-19 років? Уже можна підписувати контракти з європейськими клубами? Ну, надеюсь, вот эти полсезона я дамся полностью, буду очень прогрессировать и как можно скорее хочу поехать в топ-чемпионат. Саме в топ, ты не разглядаешь там чемпионаты Бельгия, про яку я сказал, ось такі там Нидерланды, як трамплин, ты хочешь сразу в топ? Не, ну Бельгия считаю, что это неплохой чемпионат, да, для трамплина, чтобы там вот поймать вот эту европейскую вот этот запах, вот этот все. Насыщенность – это вот очень хороший трамплин для того, чтобы поехать потом в Англию там, или в Испанию. Ты в Довбика не питал, он ездил невдало, зараз он тоже очень хочет. Ты питал, что треба делать, чтобы я поехал, все было нормально? Ну, может, он так, если честно, ему вот помешала, я считаю, травма, вот это, что у него была травма. Вот так, я думаю, что сейчас он точно уже готов туда поехать. Ты вчишь мову, английскую мову знаешь, а не?
пытаюсь учить английский. Реально занимаешься? Есть репетитор, чи як ты учишь? Да, есть репетитор. Проверять не будем лучше. Но ты так смеешься, английский пока я не дуже, да? Ну да, не очень, но я занимаюсь этим сейчас. Вот этим вопросом серьезно занимаюсь. Не, ну в принципе, краще починати в 17, ніж починати в 25. Конечно. Як ти ще готуєшся до Європи? Тому що Довбик сказав, я поїхав не готовий. Зараз я вже готовий, я знаю, що треба робити. От ти для себе такий склав список, там, англійська мова. Поїхали далі. Саме головне це от англійський язик, да. А там от очень головне бути морально готовим. Ну, більше такого не знаю нічого. Морально бути готовим, розуміти, що ти там один будеш, що за тебе ніхто не буде переживати, там нічого такого не буде там. Мега шансы у тебя или еще что-то. Быть морально готовым, вот выучить язык и верить в себя. Довбик казав, ему подобається, знаю, Англія, подобається Італія. Які чемпіонати ти розглядаєш? Ти там хочеш от в кращі роки кар'єри своєї бути. Є такий турнір? Ну, это Англія, конечно же, ну Англія это очень тяжело. Это турнір там, где все команды равны, если честно. Там що не матч, то какая-то фиаско. Ну, еще Испания мне нравится также. Вот на первом Англия, на втором Испания. В Англии дуже дивляться на фізичні кондиції. Фізуха, міць, тренажерний зал. У вас от в Дніпрі, не знаю, в академії з маленьких років вчать, що їсти, як тренуватися. Тому що знаю, в Італії там ми говорили в Ювентусі вчать, а Аталанті 50 на 50. Ось так. В Україні знаю багато клубів, кажуть, ну, футболісти профі, вони самі займаються. Ну, именно у нас, знаю, в Днепре, да, там все есть такое, там и питание, и тренажерный зал, там на базе все есть. В тебе був якісь такі, не знаю, своя програма, ти знаєш, що я маю робити, скільки я маю набрати, скільки я маю їсти, чи так до деталей не розбирав? Ні, такого у мене не було. Наше наступне завдання, ще ваше, я так думаю, у нас є позиція, троє воріт і п'ять ударів. Забуваєш перші, відкриваються другі, маєш забити в другі, забуваєш другі. Забиваєш у третє ворота, що взагалі мало ймовірно. Скільки даєш собі шансів? Скільки воріт вразити? Двоє точно треба випасти. Окей. Надіюсь, що в троє випадуть. Я думаю, що я спокійно одні ворота закрию. Погнали, ти перший. Давай, перший ударчик. З першим все ясно. Там я думаю, що все буде в порядку. От перед цим ми тренувалися, він з п'яти ударів вибив одні ворота, я двоє ворота. Зараз буде відео, я виб'ю нуль. Як ти вже другий вибив з другого удару? Тут три удари, треба попасть в третє ворота. Ну скажи удар. Чесно, якщо тренувалися, скільки ти вибив? Один. Ну. Ох ти що! Ну це як в матчі футболісти. Себе показує, на тренуваннях можуть розслабитися. Ну що, шанси є на третій? Так. Да. Два удари, так? Да? Так, да, два удари. Та ну як, ну з чотирьох ударів людина вибиває троє воріт. А зараз повертаємося до реальності, тепер буду бити я. Треба чуть-чуть прийти брати. І круги. Так, тут хорошо. Перші є. Народ! Два з двох. Так а ми живемо, два з двох. Що там? Є ще в Дніпрі місця якісь? Оба. На третє ворота то без шансів, але три удара. Що скажемо, друг? Ну що, давай більше-менше. Давай. Ну трошки в шоці? Ну, трошки, да. Я теж. Народ, так як у нас зараз нічия, ми додаємо ще собі по три удари і ставимо четверті бонусні ворота. Погнали? Є. Одні, типу, щоб не осоромитися першим потрапити хоч. Ну, четверті. Капець. Четверті ворота. Ми з тобою ставили бали по складності. Четверті ворота по 10-бальній шкалі. Озвуч. 8-9. 8-9. Непогано. Просто з першого удару людина поховала. Ну окей. Ну, п'ятих воріт уже у нас немає. Фу.
Я їх навіть не бачу там. Народ, пресингуємо футболістів по-серйозному. Четверті ворота, а п'ятих нема. Народ, останнє завдання. Максимально. Важке. Ми на четверті ворота ставимо ось такий конус. І з трьох ударів треба в нього влучити один раз. Я готовий програвати вже нормально. Це нереально. Нереально? Дивись, там ти ставив скільки там? 7, щось ти казав, тут уже 8. З конусом? 10. 10 балів. Народ, завдання, 10-бальна шкала. Збити конус. Ну, то ну, без шансів. То без шансів. На ворота ще. Що, можна бити? Да. А було близько. Народ, граємо за системою. Тут будемо грати до утра. Як пенальті, так. Да. То перший зіб'є, або побачите, як темніє в Туреччині, або хтось влучить. О! Капець, рядом було очі. Реально близько було. Але дуже важко. Та як? Як він збив кону з другого удару? Йо-моє! Ну я ще на нічеєчку можу вийти. Ну то без шансів, але давай поставлю. Ну так не хочеться програвати. Давай. Гарно тримався. Ну, жму руку, все чесно. Все чесно, людина збиває конус, не знаю, 20 метрів з четвертих воріт. Ну, переживав. Ну, так, да, було воно. Я оціни навики, тому що там, ясно, нуль. Там щось не видно нічого було, тут. Ну, тут хорошо очень пошло, я хотів, не ожидав я такого. Ну, фартовий, як Олег Блухін, казали, що він фартовий. Сьогодні був я фартовий, але виграв ти, ну, майстерність перебиває фарт. Погнали далі. Кажуть, ти супертехнічний, фінти, тренуєшся всі елементи, розкажи трошки. Ну, я не можу оцінювати себе, звісно, ну, намагаюся там оттачувати всякі фінти, там, щоб в іграх проходило. Так, ну, в офіційних іграх я не можу себе дозволити робити на фінтах, чуть-чуть давлення йде. Там, якщо ошибіться от, з фінтами, то потім шарашить 100 метрів назад не хочеться. Були люди, які ти після матчу підходили і тиснули руку і казали, ну ти сьогодні повозив, дай Бог. Ну чесно вже скажи, якщо таке було, то що ні? Ну, може, було там пару чоловік. Ну, не можу назвати фамілію, хто це був там. Може, там тренер сказав, що таке. Ну, було таке. Ти бачив, як працює з м'ячем Мудрик. От кажуть, що він такий головний дриблер українського футболу. Він з дриблінгом на ти. Як в тебе, от на його фоні? Ти можеш сказати, що я не гірше, ніж Мудрика? Та, якщо чесно, я не знаю нічого такого, що, якщо чесно, в чемпіонаті не показав. Треба там доказати, тоді, може, вже буду щось говорити. Ну, ти бачив його інстаграм, що він там робить, приймає м'ячики. Ну, красиво, скажімо так, візуально. Ти таке вмієш? Ну, не знаю, можна попробувати. Я так. Ну, давай, давай покажеш. Ти дивишся по своїм конкурентам. Ти готовий вже в стартовому складі грати? Чи ти розумієш, мені треба підтягнути там відбор, ще якісь компоненти, тоді я буду грати? Уже готов. Уже готовий? Так. Да. Солідно. Дивись, ти людина, яка, в принципі, вже відома, кажуть, технічний футболіст, може бути суперталантом, новий Ярмоленко, але свої соціальні мережі ти фактично не розвиваєш ніяк. Мудрика вже знав, ти мовіць, там 4-3-3, вже всюди крутились. Ти чого цим не займаєшся? Та, якщо чесно, навіть не знаю, не пытался це розвивати, не пытаюсь виставляти все на показ, от, не знаю навіть, що об этом сказати. Ну, слухай, ти хочеш їхати в Європу, всі футболісти ведуть свій, ну, більшість, 95%, Instagram, дехто має свої сайти, хтось вже має там навіть такі міні-ютуб-канали, скажімо так. Ти розумієш, що все одно, окрім футболу, все не закінчується на полі, треба ще щось. Ну, я считаю, что если ты играешь на поле хорошо, все тебя и так будут знать, и без Инстаграма.
багато українських футболістів, які могли бути набагато вище, але про них мало хто знає. Даже не знаю. Не знаю, о ком можна це сказати. Я б сказав, бо не хочу сказати прізвище. Ну, які могли грати реально там в Динамо, але їх трошки не докрутили. Ну, не знаю, мені от, наприклад, Тотовицький дуже подобається. Ну, мені він сильний футболіст. Я думаю, що він би, в принципі, міг би десь там бодатися в Динамо. Але його десь не так сильно розкрутили. Ну, мог би, але не можу сказати щось об цьому, тому що... Ти гравець уже таке, не знаю, покоління тік-току. Ти свій тік-ток ведеш. Чого там постійно беха? Та ні, ну я як вел? Виставляв останнє відео год назад, куди там. Ну що за беха? Я так розумію, що це твоя машина. Ну, можна так сказати. Ну можна, скажи, як є. Ну, твоя машина. Так. Да. В 17 років ти назбирав вже на беху. Да. Назбирав сам, тобі її не купили, не подарували. Ні, сам. Поліція тебе не ловить, що ти в 17 років їздиш за кермо? Я акуратно. Акуратно. Батьки що кажуть? Тому що я знаю, що батьки, які займаються там дітьми, вони так дуже обережно стараються. Тому що перші гроші пішли великі, десь може голову закрутити. Так, да, було, звісно, таке. Контролюють мене на счет цього. Все з родителями, звісно. Ну, так от не, за машину не вслідили чуть-чуть. Ти що, батько не знав, що ти купуєш машину? Знав. Ну, там були свої договоренності, щоб я там їздив тільки у себе, там, в Дніпровській. Так вийшло, що вже все. Уже виїхав далі? Так. Да. Що батько сказав, коли ти підійшов і сказав, я хочу цю машину? Не сказав, давай, може, візьмемо щось трошки подешевше? Не говорила, договорював мене, але я стояв на своєму. Мечта дитинства. Зараз я розумію, от год назад, да, я там виставляв її часто. Там все, машина туди-сюди, дуже багато уділяв їй часу. Зараз я розумію, що все вже не так. Это все погасло, любовь, это, может даже так сказать, к машинам. Сейчас понимаю, что на первом месте это однозначно футбол, что там машины, вот это все деньги, это все так, это мелочи жизни. Сейчас главное заиграть. Багато футболістів, які вже закінчують кар'єру, от вони чесно кажуть, ми коли отримали першу цю зарплату, просто зірвало голову, першу хорошу зарплату велику. Ти коли тобі на карточку ляп, не було такого типу, ого. Ну, які були відчуття? Ні, ну, було таке, що, типу, да, там вже, ну, я ніколи не останавливався, там мені не стривало голову. Типу, от некоторі думають, що там купив машину, це все, от уже все, деньги, туди-сюди. Ну, на самом деле не так. У мене все в нормі. Дивись, в коментарях вангую напишуть люди, ах ти, малолітній мажор на бехі. Що ти їм скажеш? Та я нічого не буду говорити, що от, я вже все сказав. Ну, про тебе часто ти читаєш якісь коментарі за себе, новини, їх не так багато, але знаєш, футболісти кажуть, ми нічого не читаємо, але вони прекрасно знають все, що про них хто сказав, де їх там хто образив, вони потім пам'ятають цих людей. Ти читаєш? Я можу щось прочитати, звісно, ну, стараюся це все не сприймати вот так близько к серцю. Треба як-то легше к этому відноситися. Якщо всіх слухати, дуже багато різних людей, різних мнений, треба слухати себе і близьких людей. Кого ти реально слухаєш? Є така людина, ти що не скаже, ти виконуєш. Ну, отец. Сказав, не купляй машину, і ти купив. Ну, він не говорив, що я прям не купляв. Ну, отец, да, от в этом плані отец. Найдорожча твоя покупка в житті – це поки машина? Да. Не квартира? Ні. Чого? Рано ще. Слухай, ну беху не рано, а квартиру рано, ну якось так виходить. Ну, 18 куплю вже. Квартира? Да. Ти зараз достатньо заробляєш, щоб забезпечити батьків, не думати там особливо про те, куди витрачати гроші, де їх заробити. Можеш сказати, ти забезпечений футболіст? Ні, ще ні. Скільки разів збільшилась твоя зарплата? Коли про тебе написали Guardians, коли ти виходив, дебютував, наймолодший гравець, це суттєво вплинуло? Ні, якщо чесно, такого не було. Ну ти ж коли прийшов з академії, не думав, що була велика зарплата? Ну, з академії, так, да, виросла. Ну, коли написали за мене, там от в топ-60 попав, не змінилось нічого. З Русолом часто є якісь розмови, тому що ну, до тебе є інтерес, скажімо так. Різні клуби питають, у вас є якісь такі домовленості, що він скаже, ти там пограй ще рік і все буде спокійно. Ну, бувають такі розговори, особливо з отцом у них більш так розвинуті такі розговори. І мене там намагаються там обходити.
тобі, я так розумію, взагалі нічого не кажуть. Ті команди, нічого. Вони все самі рішають. Розкажи трошки таку річ, читав інтерв'ю твого тренера. Він сказав, що за тобою в дитячому віці вже бігали Динамо і Шахтар. Да, было такое, было очень много предложений, что с Динамо, что из Шахтера. Я решил остаться в Днепре, считаю, что правильно поступил. А чего лишиться в Днепре? Потому что Академия Динамо, Академия Шахтера, ну, наибольшие все равно. Ну, не главное, чтобы были там самые большие академии или еще что-то. Мне нормально было в Днепре. На меня ставили акцент, как и в Академии, так и здесь. Считаю, что это был правильный выбор. Побоялся десь трошки ехать, точнее? Да не то, что побоялся, размышлял над этим, типа, и вот выпал выбор, что остаться. Как и отец, так и первый тренер вот посоветовали все вместе и приняли такое решение. Це правда, что твои справа веде батько, так розумію, що він тебе як агент виступає? Ну да, сейчас так и есть. Чому не підписував контракт з агентами? Тому що ти, кажуть, один з найталановитіших. Агентів багато, величезна компанія Шабля, менші агенти. Чому ти вирішив все-таки не з ними йти? Ну, нет доверия к агентам. Считаю, что это очень большой шаг подписать с кем-то. Еще нет такого, что хотел бы с кем-то подписать. Не боишься, что батько буде, знаешь, как с Неймаром? Туди йди, туди не йти, вибивати контракти. Ну, чи я так розумію, що йому гроші – це така там, 10-та справа, він головне переживає, щоб тебе там десь не обманули ті агенти? Так, да, вот так і є, на самом деле. За деньги це в останню чергу він думає. Головне, щоб устроїти, щоб мені подобалось, щоб тренер хотів, щоб я грав у цій команді, щоб була ігрова практика. Деньги – це на останньому місці. Окей, після академії ти вже тренувався з основною командою, потім тебе взяли в основну команду. Були контакти Динамо, Шахтар, тому що знаю всіх українських футболістів, які там можуть бути в топі, вони моніторять. Може, щось таке було. Ну, серйозного такого нічого не було. Пісьм, бумаг не було. Ти пішов би Динамо або Шахтар? Ні. Не хочеш? А чого? Ну, здесь неплохой, так же сказать, трамплин, чтобы перейти в какой-то европейский чемпионат. Боишься, что с Динамо и Шахтаря будет ваще вырваться? Ну да, там больше ставят акцент на таких более опытных игроков. Там молодежи так не доверяют. Руслан сказал такую речь, что мы тут не тримаем футболистов. Кто-то заграет, мы отпускаем. У вас есть какая-то такая домовленность, что ты выстрелишь, будет хорошая пропозиция, Днепро тебя отпустит? Да, есть такое. Все отношения налажены, что если надо, будет меня отпустят. Есть сумма відступних, от кажуть, тут мы тебя отпускаем, тут ще посади. Нет, такого нет. Правда, що тобою цікавився, що там німецький Лейпциг? Вони хотіли, вони беруть як футболістів молодих в свою систему, в них є кілька клубів, розвивають їх. Ну, були такі слухи, мабуть, правда. Було кілька команд, які хотіли підписати мене. Розкажи, про Лейпциг ми чули. Лейпциг ти підтверджуєш, було? Ну, старіно, вроді, було предложення таке. Ну, ко мені це доходить взагалі в останню чергу. Это знает там отец, там директор клуба. Мне они даже о некоторых клубах не говорят. Я чув за Удінезе, ніби що вони теж щось там пробували, дізнавалися, питали, але теж без ось такої конкретної пропозиції. Ну, теж щось таке було. Ти не боїшся поїхати в Європу, як Кухаревич? От він поїхав, там побув, зараз в Бельгії. Але теж ігрової практики не так-то багато. Нас там нібито й чекають, але ти все одно маєш бути набагато сильніший, ніж решта. Ні. Да, если бояться что-то сделать, тогда ничего точно не получится. Я не смотрю, там, если там у кого-то не получилось, значит, не надо ехать. Я смотрю на себя, верю в себя и надеюсь, что у меня все получится. В якому віці ты думаешь ідеально ехать в Европу? Ну, не так важно возраст, как ты готов в плане физическом и в плане морально. Вот если ты уже чувствуешь, что ты готов, надо ехать. Наскільки ты зараз готовый? Я сейчас на 50% точно готов. И эта подготовка может занять даже вот эти полсезона. Скільки ти собі даєш так реально часу? Ти розумієш, що це той вік, той період, який я маю йти в Європу. Тому що далі буде все важче, важче, важче. У нас дуже багато футболістів, які пересиджують. Дуже багато. Ну, я себе поставив ціль десь до 20 уїхати. Ну, це дуже рано. Є дуже багато молодих футболістів, які класно вистрілювали в молодому віці. От супер, там Едегор,
Хашим Мастур, якщо такого знаєш, там, взагалі, 16 років збірна Марокко. Тобі не кажуть, можливо, там старші хлопці чи батько, ти там не поспішай, класно, що ти там зіграв уже, класно, що зараз виходить, але десь тримати в голові, що це тільки такий ще, ну, напівдитячий футбол. Я стремлюсь як можна швидше розвиватися, як можна швидше починати забивати голи, от, виходити в старті, от, так сказати, треба вже показуватися в УПЛ. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте його вподобати і, звісно, що підписатися. Тому що моя ось така маленька проміжна ціль – це 30 тисяч підписників. Це небагато, тому давайте допомагайте. І хотів у вас запитати. Зараз я не часто знімаю про футбол, більше про війну, про українських героїв. Напишіть у коментарях, що вас більше цікавить – футбол чи війна та українські герої. Я порахую кількість коментарів, вона, до речі, не обмежена. Коментуйте, скільки хочете. І ледь не забув. Слава Україні, слава нації. І пизде з Російської Федерації.